Змагання з пересилання досьє починається. 3, 2, 1. Поїхали. Готово? Давай ще раз. 3, 2, 1. Поїхали. Готово? Кухлочок, ну як же ти так? Ще раз. Давай. 3, 2, 1. Поїхали. Є. Що є? Я тільки завантажив досьє, а ти вже ним поділився. Як ти так швидко це робиш? Дуже просто. Тепер поділитись карткою компанії можна за кілька секунд. Три простих рухи. Відкрив досьє, натиснув поділитись, відправив кому і як завгодно. Давайте покажу. Заходите в картку компанії, досліджуєте її і, якщо там є інформація варта вашої уваги, натискаєте «Поділитись досьє». Обираєте зручний метод «Ділитись». І це можна зробити з будь-якого розділу дослідження компанії чи ФОП. А якщо поставити птаху, яка робить лінк реферальним, можна стати учасником рефералки від YouControl. Для тих, хто не в курсі, внизу є лінк із детальним описом. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.